Добрий вечір. Ви дивитеся новини. У студії працює Ольга Хорошко. Вісімдесят осіб зараз перебувають на лікуванні у травматологічному відділенні 3-ї міської лікарні Черкас. Порівняно з минулим роком трошки більше було на певному етапі, тому що погодні умови вони гірші, ніж минулому році. Чи дотримуються правил благоустрою взимку підприємці, комунальники та державні заклади, перевіряли сьогодні працівники управління інспектування Черкаської міської ради. Протоколи по факту складеного правопорушення передаються на розгляд адміністративної комісії. Адміністративна комісія вже за наслідками виконаних чи невиконаних робіт підприємців виносить рішення. Державну підсумкову атестацію учні 9 класу складатимуть у письмовій формі, як і в попередні роки. З 1 вересня дійсно стартувала системна реформа загальної середньої освіти. І очікувано всі хочуть прискорити її. У Черкаській гімназії номер 1 діє експозиція букварів із різних країн світу. Я побачив буквар в Сполучених Штатах Америки і з'явилася ідея створити ось такі невеличкі експозиції. Вісімдесят осіб зараз перебувають на лікуванні у травматологічному відділенні 3-ї міської лікарні Черкас. Про це журналістам Суспільного повідомив директор 3-ї міської лікарні Черкас Олександр Федорук. З його слів, 90% травмованих отримали пошкодження рук та ніг на вулицях Черкас. З пацієнтами спілкувалася Анна Іщенко. Черкащанка Оксана Іванова нарікає на слизькі тротуари. Минулого року вона травмувалась на зупинці. Тому що мені важко сідав в автобус сісти. Він так стає, що думаєш, іти до нього чи не сідати, чи не сідати. Я в тому году і впала тут, як сідала в тролейбус. Слизько було. Містяни із складними переломами потрапляють до травматологічного відділення. Травмувався, як іти на площі Слави біля готель «Оптима». І по переходу йшов. Підскользнувся, хруснула нога і все. Скупилась, вийшла, щоб пройти. Після закупів у магазині вийшла і пройшла дорогою 5 метрів. Там дорога не розчищена, вся в буграх і в льоду. І ось ці льодові гірки дуже гострі. Я на одну з них стала лівою ногою і поїхала. Впала на бедро. Горочки. У травматологічному відділенні цього року додали 20 місць. Оскільки, як зазначає Олександр Федорук, кількість травмованих щороку стає більшою. Якщо порівнювати щороку, в цей період то збільшується кількість пацієнтів, які травмовані. Порівняно з минулим роком трошки більше було на певному етапі, тому що погодні умови вони гірші, ніж минулому році. Хочу відмітити, що пік травмування він був десь приблизно декілька тижнів назад, коли в травмпункт поступало в нас більше 70 осіб. Зі слів Олександра Федорука, 10% від усіх травмованих потрапляють до стаціонару. Їм необхідне оперативне втручання та нагляд лікарів. Анна Іщенко, Сергій Єфімов. Новини. Чи дотримуються правил благоустрою взимку підприємці, комунальники та державні заклади? Перевіряли сьогодні працівники управління інспектування Черкаської міської ради. За нерозчищені тротуари виписують приписи та протоколи. На одному з інспектувань побувала Юлія Норовкова. Це зупинка біля Східноєвропейського університету в районі Хімселища в Черкасах. Учора тут впала і зламала руку мама черкащанки Любові Малишевої. Перелом з лівої сторони в чашечці. Вище перелом. Зараз вона третю добу буде лежати. Не можемо ні ходити, ні сидіти, ні лежати. Чекає, доки поставлять пластини. На завтра запланована операція. Жінка звернулася в управління інспектування Черкаської міської ради, аби вирішити проблему слизьких тротуарів. До мене звернулися мешканці нашого міста і сказали, що тут зламали руку, що жінка зламала руку. Адміністраторка одного з продуктових магазинів, куди прийшли інспектори, пояснює, прилеглу територію чистять і посипають сіллю. Розчищаємо ми. Можете відзняти. Дівчата працюють і вночі, і зранку. Коли відлига, сніг тане, то, звичайно, замерзає і стає слизько. Не відстежити. Зі слів Віталія Косяка, начальника управління інспектування, відповідно до правил благоустрою, територія довкола магазина в радіусі 20 метрів вважається прилеглою і відповідати за неї повинен власник.
минулого місяця було складено 99 протоколів на порушення, і вдвічі більше приписів, наскільки я пам'ятаю, зараз точну цифру я не можу назвати. Підприємці – це 850 гривень, 1700 гривень. Якщо це фізична особа, це 340 гривень, 1360 гривень. Подібні інспекції відбуваються щодня, додає Віталій Косяк. Каже, місто умовно поділено на 7 секторів. За кожним закріплені дві особи, які перевіряють стан благоустрою. Протоколи по факту складеного правопорушення передаються на розгляд адміністративної комісії. Адміністративна комісія вже за наслідками виконаних чи невиконаних робіт підприємців виносить рішення або накладає штраф, або якщо особа, на яку складений протокол, виконала вчасно, буває, попередженням закінчується без штрафних санкцій. Ігор Кіта каже, по тому власник має два дні, аби зробити прохід безпечним. Юлія Норовкова, Федір Коцаба, новини. 12 полонених українських моряків Лефортовський суд Москви лишив під вартою ще на 3 місяці. У слідчому ізоляторі вони пробудуть щонайменше до 24 квітня. Судили військовополонених за зачиненими дверима. Нагадаємо, серед моряків двоє черкащан. Капітан рейдового буксиру Яни Капу Олег Мельничук 1995 року народження зі Сміли та старшина катера Нікополь Владислав Костишин 1994 року народження із Христинівки. Засідання розпочалося зранку, коли українських моряків завели у залу суду, їм зааплодували. На початку слухання родичам дозволили побачитися із в'язнями. По ходатайству адвокатів були допущені родні, їм було предоставлено час, кому-то більше, кому-то менше, мінімум по 5-7 хвилин вони пообщалися і, крім того, змогли присутствовать на оголошенні судебного рішення. Потім засідання відбувалося в закритому режимі. За словами Миколи Полозова, полонених судили по четверо. Нині рішення є щодо 12 моряків. Всім абсолютно однаковою продлили меру пресечення до 24 апреля 2019 року. Ну, фактично, дали на 2 дні менше, ніж просило слідство. Зараз суд розглядає справи ще 12 моряків. Їх теж розбили на четвірки. За словами батьків одного із моряків Віктора Сороки, в Москву на суд планували їхати 5 родичів. З ними зв'язатися не вдалося. Ще один батько полоненого Андрій Цибізов, який теж залишився в Україні, розповів, що йому відомо про перебіг засідання. Був такий просто, там навіть не суд був, а просто так, це галочки. Нафіки почалося. Просто завели, об'явили рішення, там посадили. Ніхто нікого не слухав і все на цьому закінчилося. Самі ж моряки відмовилися свідчити в суді, каже омбудсмен Людмила Денісова. Вони визнали себе військовополоненими і за Женевською конвенцією. Тепер їх має судити військовий суд. Таке клопотання подав захист. Моряки в гарному стані, вони дуже тримаються, вони як герої. Вони є у нас героями, вони військовополонених. Вони визнали себе кожен військовополонений. Ми сьогодні повторили це все на суді і підтвердили, що на тому судовому засіданні, коли я була, то суддя задавала такі питання, і вони відповіли, що так, вони саме військовополонені, і вони будуть поступати згідно з Женевською конвенцією. 24 моряки потрапили в полон після того, як у листопаді російські спецслужби атакували українські катери «Нікополь» і «Бердянськ» та рейдовий буксир «Яни Капу». Це сталося в нейтральних водах біля Керченської протоки. Українських моряків Росія звинувачує в незаконному перетині кордону. Полонених нині утримують у слідчих ізоляторах Москви, Лефортово та в Матроській Тишині. Раніше підконтрольні Росії Судинь, Сімферополя та Керчі відправили бранців під арешт до 25 січня. Любов Рибалко, новини. Термін дії ярмарку із продажу сільськогосподарської продукції, що розташований на площі 700-річчя міста Черкаси, не продовжили. Торгівлю там необхідно впорядкувати, збільшивши кількість яток для продажу, повідомив заступник міського голови Юрій Ботнар. З його слів, продукти харчування на площі продаються разом з побутовими речами без дотримання санітарних норм. Комунальне підприємство повідомило, що там не здійснюється або не має здійснюватися торгівля, але воно там здійснюється. І я вам хочу сказати, хто не був, можливо, у нас здійснюється хаотично, стихійно, в антисанітарійних умовах абсолютно. У нас здійснюється не лише товарами сільськогосподарського виробництва,
Там не лише продукти, далеко не лише продукти. Там все є, від клейонки і трусів до риби. Наскільки ми так проаналізували, якраз всі, хто суто сільськогосподарську продукцію, там з села бабуся привозить, там, чи дядько якийсь, привозять, ну, я думаю, що вони помістяться, якщо збільшити ці яточки. А замінювати собою торгівлю, плекати там стихійну торгівлю, ми не будемо, тому ставте на голосування, але ми однозначно проголосуємо проти. Були підприємці, щоб виносили бюджет. Тепер, виходить, як підприємцям не можна, а щоб гроші йшли в бюджет. Підприємцям можна це зробити. Це підприємці там теж реалізують свою продукцію. Комунальне підприємство «Черкаські ринки» має поставити там відповідні торгові місця і забезпечити відповідно там санітарний контроль, інший контроль. І ну, відповідно збирати пайову участь. Таким чином буде поповнюватися бюджет як комунального підприємства, так і бюджет міста. Щодо саме там 700-річчя, ми очевидно не вважаємо, що торгівля має відбуватися по суті саме на площі. Вона захаращує вигляд, вона споплюжує вигляд цієї площі. Державну підсумкову атестацію учні 9 класу складатимуть у письмовій формі, як і в попередні роки. Про це Суспільному розповів начальник управління освіти міського департаменту освіти та гуманітарної політики Євген Степко. З його слів, інформація про те, що дев'ятикласники цьогоріч мають складати зовнішнє незалежне оцінювання, не відповідає дійсності. Детальніше – Ольга Гуржій. У 9-го Б-класу Черкаської гімназії номер 9 – урок української. Сьогодні школярі вивчають складні речення. Паралельно готуються до державної підсумкової атестації. Вирішуємо багато задач та тестів. На українській мові ми пишемо диктанти, на математиці вирішуємо рівняння, задачі. Також Дарія Меркотан до підсумкової атестації готується вдома. Аби скласти іспит з української на високий бал, тренується писати диктанти вдома. Я трохи нервую, як до звичайної контрольної роботи, але це дуже важливо, дуже важливий тест, який буде вирішувати моє майбутнє. Дуже задоволена тим, що все ж таки залишили у форматі ДПА цей іспит, тому що діти не готові в 9 класі для здачі ЗНО в тому форматі всеукраїнському. А шкільний іспит – це дуже гарно, я думаю, що вони його подолають. Випускні іспити у письмовій формі дев'ятикласники складатимуть з трьох предметів – української мови, математики та предмету на вибір. Ми не готуємося за якоюсь особливою методикою, оскільки розуміємо, що в 2019 році державну підсумкову атестацію вони будуть складати у письмовій формі. З української мови це диктант, який буде тривати одну астрономічну годину. І ми почнемо повторення уже в другому семестрі. І потім підготовку до написання диктанту. Проводити зовнішнє незалежне оцінювання для дев'ятикласників Міністерство освіти і науки планує не раніше 2026 року. З 1 вересня дійсно стартувала системна реформа загальної середньої освіти. І очікувано всі хочуть прискорити її проходження. Насправді планується для 9 класів здача державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання з 2026-2027 навчального року. Всі випускники здають державну підсумкову атестацію, а мова йде про випускників 11 класів, випускників професійно-технічних училищ, вищих училищ першого-другого рівня акредитації, то всі ці випускники будуть здавати державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Ольга Гуржій та Тамас Горозія. Новини. У Черкаській гімназії номер 1 діє експозиція букварів із різних країн світу. Є книги з Японії, Фінляндії, ПАР, Киргизії, Шрі-Ланки, Норвегії, США, Естонії та інших країн. Нині їх налічують 68 видань. Щомісяця колекція поповнюється на 1-2 екземпляри. Наша Ірина Філенко побачила колекцію абеток та дізналася про іноземний буквар, редакція якого не змінювалася із 1932 року. Я
привіз оцю книжку із країни, яка називається Чорногорія. Це четвертокласник Назар Чубукін. Хлопчик розповідає, буквар купив за 5 євро, коли відпочивав із батьками у туристичному містечку Чорногорії. Мої батьки дуже багато про це читали, і їм захотілося зробити подарунок гімназії. Там різні букви, віршики. Яких букв не розуміє. Це четвертокласник Єгор Швець. Хлопчик розповідає про два букварі з країн Прибалтики, які 2 тижні тому привіз до гімназії. Оцю книжку ми купили в Литві, в місті Вільнюс. Коштувала вона 9 євро. Оцю книжку ми купили в Латвії, у місті Рига. За 11 євро. А це Ярослав Карахім, який 3 тижні тому привіз із Греції абетку. Він вчиться у 2-му класі і дає нам урок грецької мови. Калінігтас – це спати, Евхаристос – це дякую. Ідея створити виставку у навчальному закладі у директора 1-ї гімназії Сергія Сеєнка виникла 9 років тому. Я побачив буквар в Сполучених Штатах Америки, і з'явилася ідея створити ось такі невеличкі експозиції. Тому зараз у нас близько 70 букварів з різних країн світу, і тепер вже ідея вона розвивається сама. Батьки, бачачи цю виставку, практично щомісяця привозять букварі. За словами директора, для нього найідеальнішим підручником є буквар із Фінляндії. Там написано на останній сторінці, перший друк було зроблено в 1932 році. І потім лише через кілька років вони вносили, позбавлялися застарілої лексики, деяких підходів і так далі. Оце стабільність. Ірина Філенко, Федір Коцаба, новини. Сьогодні повторний шлюб. Через 13 років спільного життя взяло подружжя Чорнуцьких із Черкас. Вони стали першою парою цього року, які підтвердили одне одному свої шлюбні обіцянки та обмінялися обручками. В області традиція повторної обітниці стає популярнішою серед одружених пар, розповідає заступниця начальника головного територіального управління юстиції області Нона Корж. Мережевне весілля побачила і наша Ірина Філенко. Сьогодні такого самого прохолодного та сонячного дня 13 років тому взяли шлюб подружжя Чорнуцьких. Роман та Світлана Чорнуцькі сьогодні повторно беруть шлюб. Спочатку молодих запрошують до урочистої зали, де вони заново скажуть одне одному подружні обітниці. Чи щасливі ви, що супутницею свого життя обрали найкращу жінку в світі Світлану? Чи щаслива ви, Світлана, що супутником свого життя обрали найкращого в світі чоловіка Романа? Світлана та Роман пригадують своє перше одруження, яке відбулося 15 січня. Перший раз готувала, скажімо, набагато більше, тому що і весільне плаття, і сукня, і гості, і все. Гості, і все, да. І молодіші були. А тут вирішили зробити собі подарок такий. У пари є 8-річний син. Чоловік розповідає, що сьогодні увечері відзначить мережевне весілля у ресторані з друзями. Були різні моменти, і гарні, і погані. Росте у нас дитина, син 8 років. Дуже ми його любимо. Хотіли взяти з собою, але в школі він. В нашому суспільстві відновлення сімейних традицій – це таке дуже гарним явищем. І тому така ініціатива Міністерства юстиції сприйнята дуже позитивно громадянами і наразі користується попитом. Ціна за послугу повторного одруження у міських та міськрайонних відділах державної реєстрації актів цивільного стану – 500 гривень, у районних відділах – 350. Це саме свідоцтво лише позначка повторно, тому що перше свідоцтво отримували під час реєстрації першого шлюбу. За минулий рік реєстрацію одруження в області повторило 20 пар. Популярно і йдуть заявки на сьогодні більш активніше, ніж були в тому році. Прошу області привітати. Ірина Філенко, Томас Горозія, новини. На цьому у мене все. Побачимося вже завтра. На все добре.